сьогодні ми знову поринемо у глибину віків та дізнаємось, яку роль у політиці країни могла відігравати одна єдина жінка. Клеопатра, Роксолана – історії відомі імена таких жінок. Про ще одну – Софію Потоцьку – піде наша розповідь. 1775 рік – рік дуже трагічний для України. Це рік, коли була знищена Запорозька Січ. Саме в цей рік Константинополі одна збідніла гречанка, можливо, турчанка, продавала своїх двох доньок. Старшій Софії було 15 років, меншій було 12. В той час по ринку проходив польський посол. Він купив цих дівчат. Через певний проміжок часу старша Софія так сподобалася послу, що він її залишив у себе. Навчив її багатьом різним речам, які допомогли в її подальшій дипломатичній та розвідувальній діяльності. Зробив з неї фактично світську даму. Софія залишилась у Константинополі, навчалась і вже хотіла їхати до Польщі. Але кохання зупинило її в Україні. В процесі подорожі вона зупинилася в Кам'янці-Подільському, де в неї закохався тодішній комендант Кам'янця-Подільського Юзеф Вітте. Йому на той час було 40 років, дівчинці було значно менше, але любов була надзвичайно велика. Батьки його були проти всього цього, навіть мати через певний проміжок часу померла, але це не завадило молодій парі одружитися, саме офіційно одружитися. І через певний проміжок часу комендант разом із своєю новою дружиною їде в таке велике турне по Європі. Софія Віт саме в цей час знайомиться з відомими та впливовими людьми – польським королем Станіславом Августом, французькою королевою Марією Антуанеттою, прусським королем Фрідріхом ІІ та австрійським імператором. Виконує певні для них справи, напевно, розвідувального характеру і в кінці кінців знайомитися з Катериною ІІ. Оце знайомство стає для неї найважливішим і найголовнішим. Вона виконує ряд завдань Катерини ІІ, які носять дипломатичний характер, і в 27 років створює чудову кар'єру. Вона отримує палац в Білорусі і разом з тим, ще дуже важливо, стає генералом російської армії. Незабаром Софія потрапляє до Очакова, де доля зводить її з легендарним князем Григорієм Потьомкіним, який в цей час активно займається розбудовою Миколаєва. І справа в тому, що Григорій Потьомкін, який до цього часу був фаворитом Катерини ІІ, на той час взаємовідносини з ними, з нею не є найкращими, він знаходить своє нове кохання у Софії Віт і починає встановлювати певні стосунки з її чоловіком, намагаючись здобути право на те, щоб вона стала його офіційною супутницею. Він отримує титул коменданта Херсона та графа Священної Римської імперії. Бажання закоханих здійснюються. А так як вона створює свої власні легенди стосовно свого походження, то Григорій Потьомкін вважає, що вона походить від візантійських імператорів і таким чином стосовно неї він будує свої власні грандіозні плани. Він намагається розбудувати Миколаїв, створивши чудові сади, парки для своєї коханої. Підступна жінка вміло змішує правду та обман і з цим принципом продовжує крокувати по життю. У 1791 році Григорій Потьомкін помирає. Але Софія недовго залишається без якоїсь певної діяльності і справи, тому що в 1791 році відбувається ще одна важлива історична подія. Польща на той час приймає Конституцію, чим дуже незадоволена Катерина ІІ. Як наслідок, від Софії вимагається зробити ще один подвиг на дипломатичній нивці. Вона знайомиться із Станіславом Потоцьким. Примусом чи вмовлянням Софія знову домагається свого. Він стає одним із творцем конфедерації, яка підтримує входження військ Російської імперії на територію Речі Посполитої. Фактично Потоцький зраджує свою державу, але отримує собі дружину. Софію, уже в даному випадку Софію Потоцьку. А згодом Потоцький увіковічить її ім'я саме в Україні. Він створює в невеличкому містечку Умані цей знаменитий Софіївський парк в славу своєї такої чудової молодої дружини.
Софіївський парк стає одним із найкращих чудес світу. Ну, у всякому разі, він входить в п'ятірку найкращих парків Європи того часу і, можливо, залишається таким до цього часу. Отже, одна жінка і, звісно, кохання можуть створити історії, які ми і досі досліджуємо та якими надихаємось.